Пане президент, дуже палка була промова, ми до неї зараз повернемося. Я хочу спитати, я не знаю, скільки людей в цьому залі сподівалися, що ви приймете рішення, сюди приїдете. Чому так важливо було для вас бути тут? І що ви знаєте про наміри Володимира Путіна, такого, чого не знають Британія і США, тому що вони говорять, що він прийняв рішення вже напасти на вашу країну? Дуже дякую. Дякую за запитання. По-перше, і дякую за запрошення. Для нас дуже важливо, щоб, коли говорять про Україну, щоб це чули від України, від голосу нашої держави. На сьогодні це наша команда, і я як президент. Для мене дуже важливо, щоб всі країни, наші партнери, друзі, щоб вони не про що не домовлялись за нашою спиною. І я вірю в наше партнерство і вірю, що так відбувається. Саме сьогодні я тут, і саме сьогодні у мене були важливі зустрічі з різними лідерами різних країн. Вони ще будуть продовжуватись. Я дуже хотів, щоб ви почули, побачили, щоб ви запитали і отримали відповіді. І розуміли, яка стійкість сьогодні у нашої держави, що у нас немає ніякої паніки, що ми достатньо послідовні, що ми не реагуємо на будь-які провокації. У нас на це вже є своя вакцина, серйозна вакцина, і не така, як від ковіду, вона... Цій вакцині вже 8 років. Тобто ми розуміємо, на що реагувати, на що не реагувати. Так, коли вбивають наших, ми повинні відповісти, але ми розуміємо, де, хто нас вбиває. Ми розуміємо, що, хто це, озброєні формування, але ми розуміємо, що таке... Коли стріляють з містечок, коли вони стріляють з тих місць, де знаходяться цивільні люди, спеціально, щоб ми відповіли і щось почалось. Почалась провокація і почалась, ймовірно, потужна ескалація з іншого боку. Тому ми розуміємо, що відбувається. А також для мене дуже важливо, щоб ми всі були в одному інформаційному просторі. І те, що передають інформацію нам партнери, про яких ви сказали, ми їм вдячні за допомогу, за інформацію, за співробітництво наших розвиток. Але я хочу ще раз сказати, ми в цій напрузі знаходимося багато років. Ми не вважаємо, що нам треба панікувати. Ми вважаємо, що це дуже високі ризики через те, що зараз збільшилась кількість військових, 150 тисяч на наших кордонах. Це є правда, великий ризик, але великий ризик, якщо ми відреагуємо на ті чи інші провокації. В іншому боці, я вважаю, що Російська Федерація, коли ми говоримо Російська Федерація, все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу. І хоча зараз на тимчасово окупованих територіях багато провокацій ми бачимо. Ми бачимо, як вони через засоби масової інформації, вони розповсюджують ці провокації. Тим не менш, ми повинні зберігати стабільність, спокій, бути дорослими. Я вважаю, в цьому плані українська армія доросліша за багатьох інших. Було дуже багато ескалацій стосовно різних операцій під прикриттям. Ви кажете, двоє вбили. Вони кажуть, що з їхнього боку ваші міни взірвались, ваші якісь снаряди. Ми розуміємо ці провокації, але наскільки це інтенсивно? Чи ви зможете це зупинити? Як ви оцінюєте рівень цих провокацій? Провокації, будь-які провокації дуже небезпечні. Як я вам сказав, вважаю, найскладніше питання, що у Криму, у тимчасово окупованих територіях, Донбасу, вздовж кордонів Росії, України, всього там 30-35 тисяч, на тимчасово окупованих територіях 35 плюс 150 вздовж наших кордонів. Тому
Провокації, вони дуже небезпечні, коли є така кількість військових. Ви розумієте, що один постріл іноді може призвести до війни. І ми з вами прекрасно розуміємо те, що я казав, я так вважаю. І так вважають наші близькі партнери. Я маю на увазі країни, які поруч з нами, у яких з нами спільні кордони, які знають історію Радянського Союзу і прекрасно розуміють, які ризики. Вони знають, що це знає Польща, Прибалтійські держави, Латва, Литва, Естонія, Молдова, багато різних країн. Вони знають, до чого може призвести та чи інша провокація. Тому треба бути обережними. Я не можу вам сказати, що зараз. Зараз, дивіться, якщо порівнювати з 15-м роком чи з 14-м роком, тоді загиблих було, на жаль, набагато більше. Коли кажуть, хтось в інформаційному просторі каже, ні, зараз найстрашніша ситуація. Це не є правда, вона страшна. Це трагедія. В принципі, трагедія для нашої нації, для нашого народу. Це трагедія. І в майбутньому ви побачите, це трагедія і для росіян, у яких були стосунки з українцями. Це трагедія. Як бути сусідами, як жити далі. Але ми зараз в іншому знаходимося, в іншому просторі, в іншому моменті нашого життя. Ми зараз не про сусідство. Ми зараз про те, щоб не почалась війна. Тому ризики високі. Те, що показали, наприклад, вчора на тимчасово окупованих територіях, показали якісь снаряди, що вони прилетіли з нашого боку, а потім щось показали, що щось долетіло в Ростовську область. Це все провокація. Це все чиста брехня, там немає ніяких людей загиблих, немає нікого поранених. Це просто цинізм такого рівня, що вони самі у себе щось підривають, що вони стріляють, це не перший раз, починаючи з 2014 року, що повертається зброя і стріляють самі на свою, на тимчасово окуповану територію. Я маю на увазі, стріляють на ту територію, яку вони контролюють. Це просто такий цинізм. Ось і все. Ми точно про мир. Я це сказав і багато разів казав президенту Російської Федерації і канцлеру Ангелі Меркель, Макрону, і ще на нормандській зустрічі в 2019 році. І після цього ми передали масу сигналів. Масу. Ми щомісячно передавали через того чи іншого лідера і напряму Російській Федерації. Ми готові говорити. Обирайте самі майданчик. Обирайте самі проект, як ви хочете говорити. Обирайте самі партнери, з ким ви хочете сідати за стіл. Ми до цього готові. Скажіть, в чому сенс? Нам стріляти і пропонувати дипломатію? Okay. I'm too long, I'm sorry. You can stop me when you want. Я занадто довго говорю, можете мене зупиняти. Можна я запитаю, як ви зараз себе відчуваєте і порівняно там декілька днів тому назад? Тому що всі дуже дійсно всіх вразила і солідарність між США і Європа, Британією, цей один фронт, і те, що США використала свої інформацію розвідки, щоб просто показати, що планує Путін. Ви сказали різне про це, що не треба панікувати, щоб була дисципліна. А як ви оцінюєте використання розвідданих Америки, так як вони це роблять, для того, щоб відбити у Путіна охоту атакувати? Мені складно характеризувати, як використовує дані своєї розвідки Сполучені Штати Америки. Напевно, роблять це професійно, це їх розвідки і це їх вибір. Але я вдячний за ту роботу, яку проводять разом наші розвідки, але тим не менш я довіряю моїй розвідці. Я довіряю українцям, які знаходяться на нашій території, які розуміють, що вздовж кордонів відбувається, які мають перехоплення різного характеру і розуміють ті чи інші ризики. Ми говоримо про використання цієї інформації. Я дійсно багато разів говорив, ніхто не живе в рожевих окулярах. Всі розуміють, що може початися завтра.
Але розумієте, лягати, вибачте мене за таке порівняння, може воно зараз буде неетичне, але вибачте, лягати в гроби і чекати військових українці не будуть. Не будуть. Ми ні на кого наступати не будемо, але готові до всього. Розумієте, ми не можемо бути пасивними. Ми не можемо говорити щоденно, що завтра війна. Про яку державу ми говоримо, про яку економіку ми говоримо. Як можна жити в державі, коли щоденно вам говорять, що завтра буде наступ, завтра буде війна? Йде обвал національної валюти, виводяться гроші, бізнес улітає. Як ви вважаєте, можна жити в такій державі? Може стабільність в такій державі бути? Ні. І бажаючих того, щоб розбалансувати нашу державу всередині, дуже багато. І всі хочуть, щоб Україна була слабка. Слабка економіка, слабка армія. Слабка армія, на нас можна наступати. І ми не зможемо захистити ні своїх людей, ні дітей, ні свою економіку. Тому ми дуже спокійно реагуємо на ту чи іншу інформацію. Ми її повинні оцінювати. Ми повинні думати не як відреагувати на те, що зараз я отримав, а я повинен отримати цю інформацію. Зрозуміти, що буде після моєї реакції. Зрозуміти, що буде після цього з нашими людьми. Зрозуміти, що буде після того, що ці люди можуть знімати гроші з депозитів, можуть боятися, може початись паніка. Сьогодні інформаційна війна у нас, гібридна війна. Тому українці і не здаються у різних напрямах цього сенсу слова, про який я говорю. Ми хочемо жити щоденно і захищати свою державу. Хочете нам допомогти? Є багато прикладів. Окрім цієї інформації. Є багато речей предметних. Посильте нашу армію, озброєння тощо. Посильте нашу економіку. Будь ласка, інвестуйте в нашу державу. Заводьте свій бізнес. Якщо боїтесь, відкрийте нам дешеві гроші. Дайте безумовні гроші. Чому кожного разу, коли нам виділяють ті чи інші суми, кажуть, але вам потрібно зробити раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, 10 реформ. Послухайте, є ще й війна, є ще країна в світі, у якій на Сході така сильна армія, і яка робить реформи. Це все дуже непросто. Але ми не панікуємо, ми живемо. Ми просто хочемо жити як сильна держава. Ну от і все. Пане президенте, Хотів вам сказати, я якось не буду, вибачте за те, що я вас, вибачте, будь ласка, якось у нас були сперечання, скажімо так, з одним із лідерів провідних країн. І ми сперечались про санкційну політику. У нас різне бачення щодо застосування санкційної політики у разі агресії з боку Росії. І нам кажуть, що у вас є декілька днів і почнеться війна. І я кажу, окей, застосуйте сьогодні санкції. Да, але ми застосовуємо санкції, мені кажуть, якщо буде війна. Я кажу, окей, але ви мені кажете, що 100% війна буде за декілька днів. То чого ви чекаєте? Нам не потрібні ваші санкції після того, як буде бомбардування, чи як будуть стріляти по нашій державі, чи якщо у нас не буде більше кордонів, чи у нас не буде економіки, чи будуть окуповані частини нашої держави. Навіщо нам ці санкції? Це про що? Тому, коли ви запитуєте, що можна робити, робити можна багато всього. Можемо навіть дати список. Головне – бажання. тобто ви хочете, щоб санкції зараз ввелися? Ви також говорите про, що в НАТО вас пустили зараз. Це дуже велике чутливе питання, ви ж розумієте? І ви щойно говорили, знову ж таки, що ви хочете стати частиною НАТО, але при цьому ви сказали, що ви не очікуєте, що солдати НАТО будуть на вашій території. Ви самі сказали, що ви не хочете, щоб іноземні солдати зараз були на нашій території. Яка ваша позиція стосовно вступу до НАТО сьогодні? От зараз, щоб вступити. Про першу частину вашого запитання, про санкції, я вам відповім. Питання не в тому, щоб їх запровадити сьогодні. Якщо весь світ порозуміє, що завтра висока ймовірність ескалації з боку Російської Федерації,
І якщо Російська Федерація не відводить війська, я вважаю, що це потужний крок. Ніхто нічого не хоче. Якщо вони відводять війська, я думаю, питань немає. Це м'який варіант, да? Це я говорю про дипломатів, які не можуть зразу застосувати санкції. Я про логіку дій. Якщо Росія відводить війська, немає питань про санкції. Але сьогодні навіть питання публікацій, превентивних публікацій, санкцій. Що станеться, якщо буде війна, навіть це питання не викликає, немає підтримки. Тоді давайте будемо відвертими. Тоді у мене виникає запитання, а чому, якщо зараз навіть не можна говорити про те, що буде застосовано, проти кого? Якщо буде війна, то у мене питання, чи буде це застосовано, якщо війна буде. Да. Що стосується НАТО, у нас багато сперечань з цього приводу. І багато сперечань серед лідерів, і моїх друзів. І за цей час у мене з'явились друзі серед лідерів. І я правду сказав, що не можу називати, ображу інших. І дійсно вони підтримують Україну. Україні потрібні гарантії безпеки. Ми розумні, не твердолебі, розуміємо, що є багато різних ризиків через НАТО. Немає спільного погодження серед членів Альянсу. Окей, всі говорять, що є відстань до НАТО. Україна і є відстань. Все, що ми говоримо, скажіть, будь ласка, скільки потрібно терміну? Це у нас вимірюється в роках? На жаль, повинен вам сказати, і ви це бачите по трагедії, по загиблих, це вимірюється не тільки в годинах, і це вже, на жаль, вимірюється в людях. Тоді скажіть нам, будь ласка, от на цій відстані, чи це справедливо, щоб ми отримали гарантії безпеки від провідних країн? Дипломатичні гарантії безпеки. Це ж справедливо? Тому нікого до стінки з запитанням, щоб завтра було НАТО, такого немає. Ми хочемо. Але поки у нас немає такої можливості, ми прагнемо мати гарантії безпеки. Я знаю, що вам потрібно скоро йти. Кібератака не працює. Can I have another one for translation? Yes. But maybe you You see, can Russia's understand not me. here, but they're here. Well, it doesn't work. I'm sorry. How about if I try to talk to you and you'll understand me? I understand you from the very beginning, but you know there are some very important things. Yeah. So what I want to ask you, Mr. President, Я хочу спитати, пане президенту, у американців свої розвіддані, у вас свої. Як ви інтерпретуєте його наміри? Не те, що він може, а те, що він хоче. Що він збирається робити? Чи він вже вирішив, чи ні? Я не знаю, що хоче президент Російської Федерації, тому пропоную зустрітися. That's it. on that note, your people are telling me need that I have to the second stop. Syria. Huh? Sorry? Your people are telling me that you need to Просто go. вже кажуть ваші люди, що Were you треба at all йти. afraid of coming here? А ви взагалі боялись сюди їхати чи ні? Ні. No. Чому? Тут же друзі. No, leaving your house unguarded. Маю просто залишати свій дім без присмотру. Дивіться, я відповім вам дуже коротко. Я впевнений, що наша держава у надійних руках. Це не тільки мої руки, це руки наших військових і наших громадян. Я вважаю важливим мій приїзд сьогодні до вас. І хочу вам сказати, що я сьогодні поснідав в Україні і повечерюю також в Україні. Надовго я не вилітаю.
Thank you so much.